Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Сьогодні апостол-євангелист Лука у діяннях, якими він звертається до свого учня у Святому Євангелії від Луки, описує нам надзвичайну подію, яка сталася в історії людства, яка сьогодні відбувається в історії спасіння, і та подія, образ якої ми бачили, має відбутися у другому пришесті Христовому. Отже, євангеліст Лука всім своїм писанням, яким залишив нас, свідчить про ті діла, які зробив Ісус за свого земного життя під час своєї земної проповіді. Далі він описує, що Ісусові треба було пройти через страждання, через смерть. І тоді ми бачимо, що Ісус пережив воскресіння і у своєму воскреслому тілі приходить до своїх учнів. Мир їм дарує повноту життя, дає їм можливість бачити своє тіло, але вже не земне, а особливе, воскресне. Дає їм можливість до того тіла доторкатися. Дає їм можливість разом з ним споживати трапезу. І зрештою Ісус дає апостолам надію, що вони одягнуться силою з висоти, силою Духа Святого, і кличе їх іти проповідувати в Єрусалимі, Юдеї, Самарії, аж по всіх кінцях землі, проповідувати покаяння, проповідувати відпущення гріхів і бути свідками Його. І тоді дає можливість їм бачити, як Він у славі возноситься на небо, як Він єднається з тими святими мужами, пророками великими, які вже відійшли, як зрештою Він їх благословить. І пише апостол-євангелист Лука, що так, як ви бачили, що Він возносився, таке саме буде Його пришестя наприкінці світу. Сюди знову у цей світ, щоби судити живих і мертвих і відбудувати цей світ так, як він був задуманий у своєму первинному Божому задумі. Дорогі у Христі, ми співаємо у наших церковних піснеспівах, що Ісус вознісся на небо, але нас не покинув. І, власне, це пояснює оту незвичайну поведінку апостолів, які, здається, мали би сумувати, мали би бути розгубленими, що отих 40 днів, під час яких Ісус воскреслий так близько, безпосередньо перебував з ними, ділився з ними з отим свідченням воскресінні надії, сили Божої, що все це закінчується. А ми бачимо, що апостоли повертаються з великою радістю, щоби в очікуванні от того моменту, коли вони одягнуться силою з висоти і справді підуть по всіх кінцях землі до всіх народів, для всіх часів, щоби проповідувати
оте, що заповідав Ісус. Гріхи відпускаються, надія дається, спасення зовсім близько. Ми колись чули, коли космонавт полетів у космос і казав, що там Бога не бачив. Це всього-навсього там кілька десятків кілометрів над землею. Але, власне, тут є засаднича помилка. Дуже гарно святої пам'яті Папа Бенедикт XVI пояснює, що тут не йдеться тільки про земний вимір. Тут не йдеться тільки, що Ісус вознісся і став трохи вище на кілька кілометрів, кілька десятків кілометрів, або кілька сотень кілометрів. Ісус Христос у своєму вознесінні дає нам свідчення і дає нам оте переживання, що наше життя земне поєднане з отим обітницею життя земного, яку ми носимо в собі. Наш час земний, він поєднаний з отим часом вічності, з оцим часом перебування у Божій присутності. Ісус Христос віддаляється, щоб стати ближче. Ні час, ні висота, ні глибина не може нас відділити від Христової любові. Ісус Христос дає нам свідчення, надію і переконання, що Він з нами тут перебуває, як Він перебував з апостолами. І це давало їм надію і дає надію нам сьогодні, щоб наше земне життя було поєднане з отим життям небесним, що ми як люди тілесні, але ми як також люди, які одягаємося в Божу гідність, оцю силу і славу Божого безсмертя. Як це, дорогі, відбувається? Ось ми живемо у темні часи, часи, які дають нам надію, абсолютно певну надію на перемогу і на мир, які прийдуть. Але поки що ми, подібно як наш Господь, переходимо через страждання і через смерть. І як важливо, щоб те, що переживає наш народ, щоб воно торкалося кожного з нас, щоб ми уникали спокуси бути спостерігачами, що це ніби там відбуваються бої гладіаторів, а ми сидимо і спостерігаємо, скільки крові ще треба, і хто з цих гладіаторів виявиться сильніших, і ми вболіваємо за наших. Це би була найбільша помилка. Все те, що відбувається, це не має проходити повз нас. Ми, як християни, маємо переживати своїм серцем, своїми конкретними ділами і, зрештою, своєю молитвою. Як гарно дала свідчення одна мама-християнка ще після 14-го року, коли вона втратила свого сина. І вона написала листа до цього сина, який загинув. І каже: «Мій сину, я тебе носила 9 місяців у своєму лоні, і я чекала, коли ти з'явишся на цей світ, щоби зустрітися з тобою. І як я дякую Богові за той дар, що ти дав мені можливість відчути, що це таке бути матір'ю, що ти, мій сину, дав мені відчути оцю велику радість і оцю можливість віддати свою любов тобі. І сьогодні дуже подібно, як тоді, коли я очікувала тебе і носила в своєму лоні, я знову перебуваю в очікуванні зустрічі з тобою, зустрічі, яка має відбутися у вічності. І ця зустріч, вона дає мені силу
жити великою надією і великою Божою радістю. Ось, дорогі у Христі, нехай це свідчення, воно нам допомагає переживати наше життя, як життя, яке ми переживаємо у Христі, яке ми поєднуємо кожною нашою миттю, кожними нашими ділами, отим силою з висоти, отією нагодою очищувати свої гріхи, отією нагодою отримувати прощення і оцією нагодою жити повнотою радості, в надії на повноті зустрічі з Богом і на повноті Божого життя, чого усім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!